Усіх вітаю, ви на каналі Мотолайф, я Комбат, і в цьому відео я вам розкажу про кевларовий ошейник. Кевларовий ошейник фірми Defender, це магазин, в інстаграмі у них є сторінка, я в описі залишу посилання. І вони роблять отакі ошейники, які дуже важливі для солдатів усіх родів військ, бо вони захищають шию. Як вони одягаються? Дуже просто. Раз. І тут все. Він вже одітий. Що ви розуміли, для чого це? Справа в тому, що в шиї проходить артерія, і вона дуже уразлива. І коли уламок або куля зачіпає цю артерію, то кров хлище, ну, десь метра два іде струя така. І людина, якщо її не дасть, ну, ніхто не може зробити їй в окопах медичну допомогу при таким пораненні, людина вмирає за одну хвилину, щоб ви розуміли. І для того, щоб такого не було, бо дуже-дуже багато поранених саме у шию, оцей ошейник повинен бути. От хто воює, або у кого родичі воюють, близькі, от я вам кажу, оце саме перше, бо дуже вразлива шия. Так от, вони є двох типів. Є 9 см, це для окопної війни, і є 7 см, це для груп диверсійних або штурмових, де треба більш рухатись. Також вони є у чотирьох кольорах. Це піксель, зараз на мені, мультикам чорного цвіта та хакі. З чого состоїть кевларовий ошейник? Тут більше 20 шарів кевлара. При попаданні з пістолета воно не пробиває. Уламок, легкі уламки. Зрозуміло, якщо буде така байда летіти, то вона і голову відрубає. А отакі малесенькі уламки, все воно тут буде застрявати. І людина буде жити. Він легкий, він десь півкіло важить, а враховуючи, що він на шиї, і вся нагрузка йде вам на плечі, ось, ви його взагалі не відчуваєте. Тканина приємна на дотик. Дуже-дуже зручно в цьому ошейнику. Хочу сказати, хлопці їх роблять, дуже бюджетна ціна для такої корисної речі. Вона стоїть 2000 гривень. Але для наших підписників є промокод. Промокод Комбат. Ви пишете хлопцям, хочу придбати по промокоду Комбат, і вам роблять 20% знижки. Дуже хочеться, щоб якомога більше солдатів були саме захистом. Треба жити, треба перемагати ворога. Ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.